Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо інформаційний день. В студії ведуча Світлана Поробок. Перший та поки єдиний в Україні мобільний центр надання адміністративних послуг працює в Славутській об'єднаній територіальній громаді. Адміністратор пересувного ЦНАПу Оксана Добровольська повідомила, коштує центр на колесах 56 тисяч євро. Купили його за грантові гроші фонду «Юліт в Україні» та Славутської громади. За її словами, з бюджету Славуту виділили на придбання мобільного центру 200 тисяч гривень. Тепер ЦНАП обслуговує клієнтів у самій Славуті та двох селах тергромади – Голиках і Варварівці. Налагоджений маршрут поїздок по місту по віддаленим районам. Щодня кожен житель Славути і ОТГ може через мережу Facebook, Viber, по телефону стаціонарному в ЦНАП зателефонувати, замовити послугу по вівторкам, п'ятницям. Якщо є необхідність, ми виїжджаємо раніше і надаємо послуги. Як правило, набираємо тут заяви або піднімаємося, якщо це неходячі, або мами з маленькими дітками, піднімаємося або заходимо у житло, набираємо там заяви, повертаємося в мобільний бус, роздруковуємо пакет необхідних документів, піднімаємось назад до заявника, він скріпляє заяви підписами. Після цього заяви йдуть на виконання до суб'єктів надання адміністративних послуг, ну або на інші необхідні дії для завершення процедури. Детальніше про роботу мобільного ЦНАПу в Славуті та нововведення в соціальній сфері об'єднаної територіальної громади ви дізнаєтесь із наших сьогоднішніх випусків новин. Сьогодні з 10 до 17 години не буде електропостачання на шести вулицях обласного центру у зв'язку із проведенням ремонтних робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глобчастий. За його словами, електропостачання не буде на вулицях Кам'янецька, Космодем'янської, Чайкіної, Гуцалюка, Житецької, Громової та провулку Кам'янецький. Загальноміський екскурсійний день відбудеться в обласному центрі. Про це розповіла заступник начальника управління культури та туризму Хмельницької міської ради Світлана Шевченко. За її словами, екскурсійний день відбудеться 19 квітня в рамках відкриття у Хмельницькому туристичного сезону. У цей день проведуть 14 театралізованих та тематичних екскурсій містом. Ми відібрали, крім пішохідних екскурсій по центральній вулиці Проскурівській, тому що саме на Проскурівській зосереджені будинки, які представляють кінець 19-го, початок 20-го століття. І історія кожного будинку надзвичайно цікава. Вони розповідають і про людей, яких збудував, і про той стиль, в якому збудований цей будинок, і про ті події, які тут відбувалися. От, і також ми передбачили цілий ряд екскурсій в заклади, в музейні заклади нашого міста. Це музей історії міста, перший в Україні музей-студія фотомистецтва, єдину в Україні школу іконопису «Нікош», також художній музей, обласний художній музей, який позиціонується як перший в Україні музей сучасного мистецтва, і, звичайно, обласний краєзнавчий музей. Велосезон 2019 відкриватимуть у суботу 20 квітня в Хмельницькому. За словами голови громадської організації «Критична маса» Віталія Поліщука, учасники розпочнуть щорічний велопробіг у парку імені Михайла Чекмана о 15-й годині. У нас буде велопробіг по центру міста довжиною приблизно 5-8 кілометрів. Нескладний, тобто ми запрошуємо всіх, і старших, і молодших, можна і дітям в супроводі батьків. Фінішувати ми плануємо біля дендропарку, і там вже всі бажаючі можуть закупитися сосисками, сардельками та піти посмажити сардельки в дендропарку чи в найближчому лісі, вже як ми організуємося. Наш випуск на цьому завершено. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить твій ранок, а ми з вами зустрінемося о 8:30.